І наступна пісня для вас прозвучить. Козачка. Thank you.
культури «Раднівські візерунки». Керівник Валентина Бєлєв. До нових зустрічей! На сцену піднімається хор української пісні «Лелеки» із міста Мурманська, Росія. Керівник Ольга Листопад. Хор української пісні «Лелеки» діє при громадській організації «Національно-культурна автономія українців Мурманської області». У 2008 році колективу було присвоєне звання «Народний самодіяльник». У складі гурту українці, карели, росіяни, всі, кого поєднує любов до української культури. Вітайте колектив із Мурманська!
гулять не ходили, а я черний.